Важке поранення Андрій Забігайло отримав у жовтні 14-го. Під час боїв у Попасні граната розірвалася під ногами, розповідає чоловік. Далі – втрата кінцівки, реабілітація та протезування. Перший протез був не дуже зручним, каже він, хоча й дозволив заново навчитися ходити. Другий йому нещодавно встановили у Харківському інституті. Тепер пересувається майже вільно і навіть вперше за 4 роки зміг зіграти у футбол. Футболом я раніше займався, але, наприклад, я що вам хочу сказати, що я зараз не граю в футбол, і це за 4 роки, це моя перша була гра. Для встановлення нового протезу Андрій Забігайло приїхав до Харкова із Кривого Рогу. Харківський науковий центр – номер один в Україні. Про це говорять і пацієнти, і лікарі, і посадовці. Щороку на базі установи допомогу отримують більше 2000 людей з інвалідністю. Серед них – значна кількість учасників бойових дій на Донбасі. Найскладніше, підкреслюють реабілітологи, заново навчитися тримати рівновагу. Якщо самотужки зробити це важко, людину прикріпляють до спеціальної системи. Вона допомагає уникати травм. Нещодавно для Харківського інституту таких придбали 3. І свободу дійсно дає вот эта подвісна система. І благодаря їй ми можемо абсолютно впевненістю робити шаги, не думая ні о том, щоб ні где-то упасть, где-то оступиться, і все внимание концентрується именно на правильной ходьбе. Зараз у клініці інституту проходять протезування та реабілітацію більше 100 пацієнтів. Продовж останніх 5 років науковці розробили близько 70 нових конструкцій протезно-ортопедичних виробів та комплектувальних до них. Крім того, 30 методик для відновлення рухових функцій, в тому числі комплексних реабілітаційних програм для учасників АТО та ООС, які отримали вогнепальні поранення. Минулого року на придбання обладнання для інституту було виділено 60 мільйонів гривень. Цьогоріч ще 70, розповідає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Це його другий візит до інституту. За цей час ситуація із забезпеченням протезами в Україні суттєво змінилася, зазначає він. Раніше люди замовляли штучні кінцівки на підприємстві, і вони не завжди були якісними. Зараз можуть обрати протез у каталозі, і його виготовлятимуть індивідуально, під конкретну людину. На ці цілі ми виділили 1 мільярд, майже 200 мільйонів гривень. І фактично сьогодні, якщо у нас була потреба закуповувати такі засоби за кордоном, то сьогодні інститут виробляє, спільно з колегами виробляють вже самі в ці вироби найкращого гатунку. Я сьогодні взяв до вироби один Європейського Союзу, а один український. Можу вам сказати, що український виглядає і функціонально кращий, ніж аналоги європейські, і значно дешевше. Якщо держава продовжить забезпечувати коштами науковців, потреба відправляти пацієнтів, які з різних причин втратили кінцівки, за кордон не буде. Тим більше, що в інституті почали залучати до співпраці спеціалістів з Ізраїлю, які мають унікальний досвід роботи саме з людьми, що мають складні ампутації. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.